Відкривай вуха. Ми відібрали найцікавіше для вас. Доброго ранку, друзі. Сподіваюсь, що ви вже прокинулись. Сподіваюсь, що настрій хороший, незалежно від того, що за вікном, незалежно від того туману, який ми сьогодні спостерігаємо. І взагалі, друзі, мали би ми вже звикнути до цього насправді. І приготував для вас сьогодні таку тему, речі, які варто припинити робити, щоб бути щасливими. Таких речей в мене сьогодні для вас аж 20. Тому ефір обіцяє бути не сумним, а залишайтеся із зі мною, і ми будемо про це говорити. Тож, поїхали. Кожен із нас хоче бути щасливим, але не кожен готовий та хоче прикладати зусилля для цього. Змінюватись, відмовлятись від деяких речей, однак пам'ятайте, ніхто не стоїть на вашому шляху до щастя. Ніхто, окрім вас самих. Щоб бути по-справжньому щасливим, потрібно зовсім небагато. Отож, поїхали. Припини думати, що твоє щастя залежить від інших людей. Це насправді дуже хибна думка, тому що ми прив'язуємося до людей, а потім все робимо виключно через цю призму. Ми не повинні прив'язувати наше щастя до чогось або до когось. Ми повинні завжди залишатися самодостатніми. Перш за все, ви повинні бути повними енергії, але якщо виснажені і будете мати якісь негативні думки, то стосунки з іншими людьми будуть такими ж поганими. І вони будуть впливати на ваш емоційний стан. Якщо ви не задоволені собою, своєю зовнішністю або ще чимось, стосунки з кимось не робитимуть вас щасливішим. Для того, щоб розділити з кимось любов і стабільність, ви повинні розуміти, як це робиться. Якщо ви будете в мирі з Богом та собою, то все решта з'явиться. Ось така порада, друзі, насправді дуже важлива, і дуже часто стикаюся з тим, що, ну і сам від цього іноді, хотів сказати, страждаю, але це не прям не назваш стражданням. Просто задумуюся над тим, що не потрібно прив'язуватися до людей, тому що це не надійне джерело успіху, щастя і позитивних емоцій. Насправді, якщо з Богом все добре, то і з людьми буде також все чудово. Наступне. Не перестань скаржитись і жаліти себе. Ти не завжди можеш побачити чи зрозуміти мету речей, які відбуваються на твоєму шляху. Ти також не зможеш контролювати зік, і через це буває боляче. Однак, аналізуй всі погані сценарії, з якими тобі доводилось стикатись в минулому, чому б ти приймав такі чи інші рішення. Можливо, в результаті ти помітиш, що вони ведуть тебе до успіху, важливих людей, нових значимих ситуацій, або просто до хороших відчуттів. Довір свій сценарій життя Богу, адже він приготував тільки найкраще. Усміхайся і дозволь кожному побачити, що ти сьогодні сильніший, аніж був учора. Наступне. Припиніть триматись за минуле. Ти не можеш почати нову главу свого життя, поки не продовжуєш перечитувати попередню. Це насправді дуже важливо, друзі. Як поки ми своїми ідеями, думками в минулому, то насправді дуже важко буде досягти чогось у майбутньому. Нещодавно був на одному семінарі і почув дуже класну думку, що коли ти придумуєш якусь ідею, коли ти хочеш когось здивувати, щось цікаве, зрозуміле донести, то не потрібно базуватися на тому, що було колись актуальним та модним, а потрібно думати про те, що буде актуальним та модним у майбутньому. Тому так само і в нашому житті. Те, що минуло, ми зробили висновки і пішли далі. А от у майбутньому нас чекає набагато краще, тому що, ну, я не думаю, що Бог буде нам посилати щось гірше, ніж ми можемо перенести. Так говорить Біблія насправді. Наступне. Припини сумніватись в собі. Кожен з нас унікальний і особливий, тож відчуває це всім серцем. Вижени невпевненість і сумніви зі своєї душі зруйнують ці страхи, та ти найважливіша істота. Ти найважливіша частина Всесвіту, інше не має значення. Бог створив тебе унікальним та прекрасним, і ти для нього цінний. І наступне. Припини критикувати себе за помилки, зроблені в минулому. Це також до минулого відноситься. Ми можемо бути розбитими, бути в депресії, оплакувати помилки, але коли все йде не так, в одному можна бути впевненим. Помилки допомагають нам знаходити правильних людей і робити правильний вибір. Ми всі інколи помиляємося, тут і зараз можна створити свій день і своє майбутнє. Щоб не сталося в твоєму житті, воно просто готує тебе до наступного кроку в майбутньому. Кожна твоя помилка – це новий досвід.